Ви сказали зараз безпрецедентна стабільність. Да. Наскільки мішок цукру подорожчав? Дивіться, якщо ми з вами говоримо про ціни, яка ціна зараз? Якщо ми говоримо з вами про ціни, то 2,4% це інфляція з початку року. Скажіть, будь ласка. 2,4%. Я питаю. Будь ласка, помножте 2,4% на ціни, споживчі ціни, я зараз маю на увазі споживчі ціни. В магазині і ви отримаєте ті ціни, які є, власне кажучи, в нашій державі. І ви, будь ласка, звертайте увагу на статистику, звертайте увагу на ті дані, які є у Національного банку. Хорошо, ви звертайте увагу на статистику, а я звертаю увагу на ціни в магазині. Людина приходить, купує мішок цукру. Раніше до вас скільки коштував і скільки коштує сьогодні? Ви знаєте, ні? Я цукор мішками не купую. Хорошо, тоді я вам скажу. Люди в селі купують. Мішок цукру коштував 1600, сьогодні 1900. Зростання на 300 гривень. Якщо ви вважаєте, що це безпрецедентна стабільність, коли на 300 гривень зросла ціна на цукор, тоді ви фантазьор. Просто фантазьор. А от Давид Арахамія купляє цукор. Смотрите, я цукор не купляю, але коли Олег Валерійович сказав, що цукор – це біржовий товар, я всім нагадую, і ціни завжди скачуть до біржі. Я побачив зараз, просто відкрив в інтернеті, як змінювалася ціна на цукор. З початку року вона була $362, а зараз $402. Тобто це може бути пов'язане як з паливом, там таке ж сама залежність, з якимось часовим лагом. Тобто цукор поганий приклад, просто я це хочу сказати, тому що це біржовий товар. Давайте розкажіть про це людям, яких 2000 гривень пенсія в місяць. А на чому це, гривень? Олег Валерійович, якщо це продається на жінку, давайте не маніпулювати. У людей така пенсія наслідок вже 7 вашої років. Так званої давайте стабільності. Не маніпулювати. Всі товари подорожчали. Дякую. І ви вішаєте лапшу на вуха людям про надзвичайну стабільність.